До уваги платників податків. Податківці наголошують на врахуванні законодавчих змін, які чинні у 2024 році. Одна з них стосується програмного забезпечення розрахункових операцій. З 1 жовтня 2023 року всі підприємці, які знаходяться на єдиному податку, зобов'язані використовувати РРО. Підприємці мають змогу обирати, на яким самим касовим апаратом будуть користуватися. Це є класичне РРО або програмне ПРРО. Можна його так назвати. Податкова служба надає безкоштовну програму для завантаження до використання. Кожен підприємець обов'язково має мати? Єдиний податок, так. Окрім першої групи торгівля на ринку. Підприємець повинен звернутися за місцем реєстрації, де він стоїть на обліку податковому органу. Ми допомагаємо, підприємець може підійти до нас зі своїм електронним підписом. У нас є підключення до інтернету і ми допомагаємо подати заявочку 1 ПРРО, далі повідомлення 5 ПРРО, це хто буде відкривати, закривати зміну і безпосередньо завантаження самої програми. Для підприємців, які не мають змоги придбати касовий апарат класичний, податкова надає безкоштовну програму, це є ПРРО, і він завантажується на будь-який гаджет Android, Windows і до айфонів. Уже зараз, після Нового року, оновилася знову програма. Якщо є якісь питання, є гарячі телефонні лінії, де відразу ж надається консультація. Ще кілька змін пов'язані з черговим підняттям мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму в Україні з 1 січня 2024 року. Міняються ставки платежів єдиного податку. Значить, 20% від суми 6700, це було минулого року, 1340. В цьому році буде 20% від суми 7100, це 1420, ставка єдиного податку. Відповідно, ставка – це друга група. Перша група у нас буде від мінімальної зарплати. Платники єдиного податку першої групи платять 10% від прожиткового мінімуму, 302 гривні 80 копійок. Ну, відповідно, міняється і ставка єдиного соціального внеску – 22% від суми 7100. Податківці наполягають вчасно платити податки і користуватися онлайн-сервісами для цього. Тим паче, більшість функцій доступні у особистому кабінеті платника податків. Побажання у нас все-таки подавати в електронному вигляді, як це вже ми звикли. Зручно і для платників, і для нас. Набагато легше працювати, нема черг. Ну, під час ковіду ми взагалі вимагали, тільки так, зараз цієї вимоги нема. Але зручність залишається. Зайти в електронний кабінет і подавати всі звіти, всі платежі, все можна зробити в електронному вигляді, отримати всю інформацію набагато зручніше, ну і сучасніше. Для довідки на обліку податкової інспекції Ужгорода майже 10 тисяч платників єдиного податку. На загальній системі менше до 3 тисяч, а юридичних осіб сягає 12 тисяч.